Це Чорноморка, перший гість сьогодні, політолог Дмитро Левусь. Пане Дмитре, доброго здоров'я. Да, вітаю. Можу я почати з найактуальніших історій, і я почну з заяви, не знаю, висловлювання фон дер Ляєн з приводу жертв втрат української армії. Я розумію, що ви не військовий аналітик, але от з точки зору політичної, як ви гадаєте, чому вона прозвучала саме зараз і до яких наслідків це може призвести? Ну, важко сказати, як воно дійсно прозвучало, хоча для мене, мабуть, як і для всієї України, вона є доволі дивною. Чому? Тому що, по-перше, щодо реалістичності подібної оцінки, вона, ну, м'яко кажучи, доволі дивна, як по військових втратах, так і уж тим більше по цивільних втратах, де було сказано про 20 тисяч жертв. Ну, це навіть такі найобережніші оцінки, вони, ну, про таку цифру не говорять. Тут, я просто, щоб уточнити про найменші оцінки, просто коли ми говорили про Маріуполь, ми про нього говорили 8 місяців чи 9 місяців вже говоримо, там же ж цілими кварталами винищували людей. Так, там оцінки такі є і по 80, і по 70 тисяч, і з огляду на те, що ми бачимо, там, ну, дійсно не може бути менше. Да? І якщо на визволених територіях практично всюди вкриваються поховання, і масові поховання, і скільки ми ще не бачили, ми бачили, як йшли бойові дії, ми навіть не про терор російський говоримо, да, який є геноцидом, хоча оце невибіркове ведення військових дій, які здійснюють росіяни, це однозначно теж одна із форм геноциду, тобто одна із його складових. Ні, ну те, що робиться зараз в Бахмуті, те, що робилося в Волновасі, коли її просто знищили, просто. Так, однозначно, да, і Маріуполь, да, це одна із складових. До речі, ну, це трохи інша, да, тема, але, наприклад, депортація українців і уж тим більше вивезення дітей для виховання в іншій культурі, це теж однозначно одна із форм геноциду. Да, тобто ми бачимо все. Ну, але тут я гадаю, що можливо, ну, знаєте, про тут, ну, не будемо говорити там про якийсь злий умисел, да, там задум, можливо, ну, російська агентура працює всюди, але тут я не думаю, що тут на цьому варто наголошувати. Можливо, тут, знаєте, певним чином може бути і бажання десь і допомогти Україні в такий спосіб, от продемонструвати, яку жорстоку війну веде Україна, але при цьому просто нерозуміння того, ну, всі помиляються, да, в тих акцентах, які треба робити і на чому треба наголошувати. Да? Тут, і от це трагічно, да? Тим більше, що і в цьому випадку і применшення цивільних жертв, да? Можливо, це теж бажання не лякати західне суспільство, от, скоріше за все. Але це певним чином, ну, така абірація чи близорукость, да, там от щось якось подібного роду. І я ще не дивився, не перевіряв, але мені знайомі щойно повідомили, що з сайту ці цифри вже прибрали. От, і якщо так, то це означає, що певна реакція одразу ж пройшла, і є реакція української експертної спільноти і суспільства, вона одразу ж яскрава. Да, то... Ну, українська влада, українські військові, українські експерти говорили, і це можна було почути, що наші втрати приблизно, я чув такі оцінки, 1 до 10. Так. І отут, ну, це тим більше, що цифри, да, приблизно називалися давно, тут, ну, важко сказати, там 1 до 10 чи ні, да, але насправді, так, ми про такі втрати, ну, це навіть не те, що чомусь, це знову ж таки помилка, це те, що не робиться під час війни однозначно. Тобто, коли і ситуація динамічна, і коли це однозначно дуже-дуже-дуже боляче сприймається, і це те, що це з точки зору політичної, це однозначно помилка з боку Європи, оскільки
Ми в нормальних партнерських відносинах, тим більше, що безпосередньо цей політик, вона ну, не була да, ніколи антиукраїнською, угу. І її позиція теж багато важить, то тим більше не треба лякатися, а вказувати на ці помилки, бо це нормальні партнерські відносини. По-друге, суб'єктність України дозволяє говорити про будь-які теми. І другий момент, ми знову ж таки, ми, оскільки ми на передовій боротьби з от цією агресією, яка загрожує всій європейській цивілізації, то ми маємо право вказувати на ці помилки, які робляться. І говорити про те, що з одного боку не треба додавати драматичності та трагічності там, де її нема, якщо там додавати військових втрат, яких да, немає стільки, і взагалі зарано говорити про них. І другий момент, не треба приховувати цивільні жертви, оскільки це ну, в даному конкретному випадку воно ніби десь заколисує європейського виборця, європейського громадянина, але насправді не треба применшувати розуміння того, ну, його, знаєте, емпатію європейського виборця. Да? Взагалі європейця, я тут точно заговорив таким виборця, чому вибір? Не вибір. Це, да, європейського громадянина. Uh-huh. Європейські громадяни прийняли 7 мільйонів 800 тисяч українців. Uh-huh. І прийняли, і така цифра, вона виникла не тільки через це, що держави так працюють, і уряди, а саме через оту таку емпатію і християнські цінності, які в європейському суспільстві теж нікуди не ділися. І ці люди прийняли безкорисливо, без всілякої там надії на те, що Україна там якось, або українці відплатять, да, те, чого, наприклад, нема в російському суспільстві. Бо в російському суспільстві, коли подивишся, як по телевізору, там в одному і тому реченні людина проста може сказати: да, ми за от надо ж помочь людям, от они приємні, тот самий, і тут цим українцям, у них же ж війна йде. І тут само в цьому ж самому реченні сказати: а вони такі от такі неблагодарні і при этом ще кричать слава Україні. Да, і вообще, почему ми їх должны содержать? Да? Mm-hmm. Тобто там абсолютно оця емпатія, вона відсутня, вона повністю все перекладена на саме на державу, да, от і нічого крім держави. Тут в Європі, тому навіть європейські політики помиляються. Не треба применшувати оці страждання цивільних людей українських, mm-hmm. і зменшувати наші втрати, бо європейці насправді вони готові чути цю правду, і тому я думаю, що це було б набагато більш вірно. Резонансно про це говорила дружина президента Зеленського. Вона виступала в Великій Британії і там говорила, в тому числі перед парламентом, про жертв сексуального насилля і про те, що сексуальне насилля для російської армії є частина, так би мовити, їхньої поведінки, їхньої бойової поведінки. Це, мені здається, важливий теж аспект. Але я про інше хочу спитати у вас. В The Economist вийшла стаття, де поважне видання, дуже авторитетне, каже українцям, мабуть, що не треба деокуповувати Крим військовим шляхом, це болісно, небезпечно, криваво там, і взагалі ніхто такого ніколи не робив. Ну, я зараз полишаю, так би мовити, історичний аспект цієї дискусії, що там в The Economist ніхто ніколи історію не вивчав, схоже. Але чи не видається це такий меседж не випадковий, що давайте, хлопці, вже якось миріться там, або сприйміть менше зло там? Знаєте, я думаю, що ви праві, що це не випадкове. Ну, звичайно, що нікуди не поділися люди, по-перше, зацікавлені, да, і коло зацікавлені в співпраці з Російською Федерацією, яким взагалі, да, все рівно, як, що вона з себе становить, і будь-який момент там з нею можна співпрацювати. Це один момент. Є, знову ж таки, кола, які все рівно до кінця не розуміють, чим є Російська Федерація,
і чим є наш конфлікт, наша війна, незважаючи ні на що, то тут зупинити. Да? Тобто, ну так, прекрасна душа, да? Не знаю, як українською це слово, от, але яке заводить до пекла за великим рахунком, насправді. Це теж тому такі погляди будуть. Ну і є відверте просування російських наративів, їхня ж пропагандистська машина і розвідка, вони ж працюють. Тому що отут дана стаття, вона вкладається приблизно з тим, що тут почали з приводу військового генія Суровікіна поширювати про те, що бачите, що до весни Суровікін, він так дуже геніально, він почав зараз оце бомбити ракетами і цивільне населення практично не страждає, але ж страждають там хаби логістичні і логістика, і військова інфраструктура, хоча насправді це неправда однозначно, да, тобто, от, і то отут воно вкладається якраз от в цей момент, і зрозуміло, ну, для Росії зрозуміло, чому це просування відбувається, і оце лякалка, що не треба визволяти Крим, вони це неможливо, по-перше, ну, хай Манштейну розкажуть, як його там покійному, да, там, як можна Крим військовим шляхом зайняти. І Фрунзе з Болбочаном, да. Так, да, і Фрунзе, да, з Болбочаном, да, тут просто от ми 1-20 століття просто беремо і вже, да. Тому тут то це, я думаю, що от саме з цим ми наразі і маємо справу, да, от давай зупинити війну, але на жаль, всі три оці категорії, да, от ті, хто відверто хоче співпрацювати з Росією, ті, хто і радий щиро припинити війну на будь-яких умовах, і ті, хто, да, ну, тут просто працює, да, на Росію, там виконує заказ там за долю малою в ЗМІ, вони не розуміють того, що назад уже нічого не відіграти. Да, що, і що це не рішення Зеленського, і що це не рішення, не знаю, да, якоїсь... І, до речі, да, якраз, да, і Зеленський якраз неодноразово, він повторював, президент говорив про те, що так, це неможливо, чому? Тому що це буде просто перерва, невелика навіть перерва, для того, аби Росія залізала свої рани і розпочала знову цю агресію. Це саме так. І, ну, тут, на жаль, розуміння цього немає. І це знову велика європейська війна, але просто вже на інших умовах, коли у України буде набагато менше сил і можливостей для того, аби протистояти. Але одночасно, як на мене, вималювався якийсь, ну не якийсь, а новий такий тренд, несподіваний трохи, але приємний, як мені здається, для України. Це коли Папа Римський називає Путіна вбивцею, український народ народом жертвою, і говорить в таких термінах, в яких він ніколи до цього ще про цю війну не говорив. Або, наприклад, Віктор Орбан, який вперше сказав, що типа треба зберегти українську незалежність і що вона важлива для майбутнього світу, і що Росія вчиняє якісь неправильні вчинки. А останнє, що я хочу згадати, це виступ нового британського прем'єра, який наче вкрав чернетку в Бориса Джонсона. Да, знаєте, тут, але це все, як на мене, це все наслідки того, що Україна протистоїть і не здалася, і ефективно воює. Да, тому, і більше того, ну, тут по кожному конкретному згаданих вами випадків можна там пояснити, да, згадати, як це все розвивається. І, наприклад, там з Папою Римським, там є діалог з українськими греко-католиками, з українськими інтелектуалами, які теж от до цього призвели врешті-решт, бо після цих його от помилок один з одною. Хоча, до речі, тут знову ж таки Папа Римський там сказав, що він пішов в таку іншу ксенофобію, тому що почав розказувати, що найбільш жорстокі – це буряти та чеченці. Да? Тобто це теж доволі такий показовий момент. Ну, людина, це інший момент, а він цікавий. Чому? Тому що... Ні, ну, про цей екумінізм, да, ми поговоримо. Да. Людина, да, з латинської
Латинської Америки, да, вона все ж ніби європейської культури, вона все рівно не залишає, вона залишається такою європецентричною, але от з таким от цікавим розумінням. Але я думаю, що все попереду, да, тут Україна може. З приводу Орбана, так, це якраз от завдяки тому, що Україна просто намалювала нову реальність. Да. От, ну все, да, і вже просто токсично бути, да, для всієї Європи, от, залишатися не в тренді, да, не підтримувати українську незалежність, як би і що би там тобі не хотілося, не здавалося, і врешті-решт це шкодить уже самим. Ну і з приводу Британії, так, це чудове, да, продовження цієї політики, яке і було. І, до речі, це говорить про те, що грамотна комунікація Україною і конкретно з президентом була побудована з самого початку вторгнення, коли ця комунікація, про що йшлося, да, ніби добрі відносини безпосередньо з особами, да, от, які керують державами, але насправді це комунікація з інституціями. І вона дійсно вона продовжує. Там, де, а в Британії інституція на пам'ять, вона реально працює. І отут от якраз це от такий чудовий плід цієї всієї історії. Давайте трошки про економіку згадаємо. Тут паралельно з тим, як наші союзники і партнери продовжують нас озброювати, навчати наших військових, вести нам генератори з трансформаторами, паралельно відбувається процес подальшого затягування зашморга на Росії, і вже зовсім близько момент, коли і відмовляться країни Заходу від купівлі всіх енергоресурсів в Росії, і більш того, вони спробують, як мені здається, достатньо вже виглядає зрозумілим, як це буде, нафтовий зашморг на російський будь-який нафтовий експорт, в тому числі в треті країни. Що ви скажете про перспективи російської економіки в цьому сенсі? Да, ну, я думаю, що тут перспективи російської економіки, тут і найоптимістичніша людина вже бачить, що навряд чи щось їй світить найближчим часом. Тим більше, що санкції, вони дійсно стають реально дієвими. І тут, до речі, знову ж таки, ми іноді забуваємо про роль і позицію України. Да, mm-hmm. Чому? Тому що, ну, от, іноді таке складається враження, що от Захід сам вирішив, да, чому то, що так от зробити, ну, нічого подібного, це ж робота була постійною, і зараз от теж ж комісія Єрмака Макфола, от останній документ, який був там 9-й, він там взагалі йдеться про те, як обходять ці санкції. Угу. І з конкретними прикладами, до речі, саме в нафтовій сфері. І знову ж таки, тут, ну, от ця неготовність часто світу до того, там, до сприйняття Росії як агресора, і от в тому числі там до радикальних дій у відповідь, ну, вона десь відкоригована саме от українською непоступливістю і українською цією позицією. І з'ясовується, що можна без цього жити. Тому я думаю, що поки що, звичайно, там у Росії є там якийсь часовий люфт для того тут десь цим на цих заробити десь в Азії, але насправді ні, насправді це навіть якщо не буде того цінового обмеження, на якому наполягає Україна, ну все, вже тут я думаю, що нафта вже перестає бути для них цією паличкою-виручалочкою, за яку вони завжди чіплялися. Крім активної позиції України, є ще дуже активна позиція країн наших партнерів, найближчих, наших адвокатів. Наприклад, по ціновим цим дискусіям про нафту, там Польща перевертає стіл європейським партнерам, які кажуть, ну давайте 50, а Польща каже, ні, давайте 30. Або наші балтійські брати, які не стомлюються пушити і щодо визнання Росію країною терористом і в інших дуже важливих для нас напрямках. Чому раптом оцей аж такий рівень підтримки, аж такий рівень? Це тому, що вони ближче до Росії, ніж Франція з Португалією? Ну, як не парадоксально, то да, тому що ближче до Росії, і свій негативний, м'яко кажучи, досвід 20-го століття практично у всіх країн Балтії і у Польщі, да, він присутній, і це дійсно працює.
І знову ж таки безпосередня загроза. Да, тут і оця спільність історичної долі, ну не варто її дійсно переменшувати. Тому це дійсно, як на мене, визначальний чинник. Да, можна, звичайно, ще й про різні там речі говорити, але оця загроза, яка відчувається постійно, це дихання цього ведмедя поруч, і знову ж таки в Естонії, в Латвії робота російської агентури через місцеве населення, воно нікуди не поділося. Тому ця підтримка, вона і є системною. І нинішні заяви от і міністра закордонних справ Латвії Рінкевича, да, і взагалі оцей візит Nord 8, да, ну, Північ 8, просто 7, в Данії просто ще не сформований уряд, тому не було міністра закордонних справ. Це, до речі, відповідь на те, чому от, ну, з нами ж не Україну завжди підтримують не найзначніші, да, ніби країни там Європи, ну, іноді так буває, так говорять. Хоча насправді, ну, яка різниця, да, там консенсусом приймається рішення в НАТО, да, там в ЄС, там то тут але бачите, що країнам Балтії і Польщі в і Чехії, їм тут, ну, там в випадку країнам Балтії, їм вдалося залучити на підтримку практично всю Скандинавію. Тобто, і це напередодні от зустрічі в Бухаресті НАТО. Це було цей візит до Києва. Він більш ніж потужний такий сигнал, і такий навіть, ну, як перед умова, да, у тому, що відбулося потім в Бухаресті. Дякую вам дуже за цю розмову. Дуже змістовно. Пане Дмитре, за кілька хвилин буде на Чорноморську наступний гість.